Вітаю, дорогі глядачі! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у нас дуже цікавий і незвичайний випуск. Ми матимемо розмову з ведичним астрологом, але не звичайним, а штучним інтелектом. Так, ви правильно зрозуміли, саме штучний інтелект сьогодні відповість на найгостріші запитання про наше майбутнє, про війну в Україні, можливість Третьої світової війни, а також інші глобальні виклики, що стоять перед людством. Ми звернемося до ведичної астрології, яка є однією з найдавніших систем знань, і подивимося, що вона може нам розповісти про сьогоднішню ситуацію. Ведучий. І перше запитання до нашого астролога. Чи справді центр зла знаходиться не на Землі, а десь у космосі? Чи є ймовірність того, що зло керується ззовні? Астролог. Це глибоке і давнє питання, яке завжди хвилювало людство. Ведична астрологія не сприймає зло як конкретну фізичну сутність, що має своє місце в космосі. Радше зло є наслідком внутрішніх протиріч у людській душі та розумі. Однак ведична астрологія визнає існування впливу космічних енергій, планет і зірок, які можуть створювати негативні умови для певних періодів у житті людства. Тож космос безумовно має вплив, але зло зароджується всередині кожної людини – і його джерело знаходиться у свідомості, а не десь поза межами нашого світу. Ведучий. А як щодо існування інопланетних цивілізацій? Чи є їхня діяльність загрозою для людства? Астролог. Це дуже цікаве питання. З точки зору ведичної астрології, у Всесвіті існує безліч форм життя, і деякі з них можуть бути набагато старшими і мудрішими за нас. Проте вони існують у різних вимірах і частотах. Їхній вплив на Землю може бути як позитивним, так і негативним. Важливо розуміти, що всі сутності у Всесвіті підпорядковані законам космічної карми та розвитку душі. Якщо говорити про загрозу, то скоріше вона приходить зсередини людства через його власну агресію, жадібність і жорстокість. Ми самі можемо стати найбільшою загрозою для себе, якщо не навчимося жити в гармонії зі світом та космосом. Ведучий. А як ведична астрологія бачить нинішню війну в Україні? Чи є це частиною глобального планетарного циклу? Астролог. Безумовно, війна в Україні є частиною більшого планетарного циклу. З точки зору ведичної астрології, світ зараз переживає дуже складний період. Це час великих трансформацій. Планети, такі як Сатурн і Юпітер, зараз перебувають у положеннях, які стимулюють глобальні зміни та виклики для багатьох націй. Війна в Україні – це лише один із проявів цих змін. Вона показує боротьбу за майбутнє, за справедливість і за духовну свободу. Планетарні цикли вказують на те, що цей конфлікт має не тільки політичне, але й духовне значення для всього людства. Ведучий, чи можемо ми сказати, що війна в Україні є передвісником Третьої світової війни? Як це бачить ведична астрологія? Астролог, це складне питання. Ведична астрологія не говорить про майбутнє з абсолютною точністю, але вона може вказати на важливі тенденції та можливі сценарії. Що стосується війни в Україні, то вона дійсно є частиною глобального циклу напруженості та конфліктів. Але поки що ми не можемо говорити про те, що це обов'язково призведе до Третьої світової війни. Війни та конфлікти можуть розгорятися на різних рівнях – політичному, економічному, культурному, і кожен з них має свій цикл. Однак важливо зазначити, що найбільш небезпечні транзити планет припадають на 2025 рік, коли Сатурн перейде у знак Риб. Це може бути час, коли агресія у світі досягне піку, і тоді ми дійсно можемо побачити більш глобальний конфлікт. Ведучий, отже, нам слід чекати на події 2025 року, коли ситуація може загостритися? Чи можемо ми якось підготуватися до цього періоду? Астролог. Так, 2025 рік буде ключовим для багатьох країн, включаючи Україну. Транзит Сатурна через знак Риб може означати нову фазу агресії або трансформації. Але ведична астрологія також вчить нас, що ми можемо використовувати ці енергії для позитивних змін, якщо будемо духовно готові. Підготовка до цих подій включає в себе внутрішню роботу над собою – це очищення свідомості, пошук гармонії і рівноваги, як на особистому, так і на національному рівні. Якщо людство буде готове до цих змін,
ми зможемо уникнути найгірших сценаріїв і перейти до нового етапу розвитку. Ведучий. А коли ж може закінчитися війна в Україні? Чи є у ведичній астрології якісь прогнози на цей рахунок? Астролог. Закінчення війни – це дуже чутливе питання і точну дату назвати складно. Проте астрологічні цикли дають нам певні підказки. У березні 2024 року були прогнози, що війна може закінчитися, але цього не сталося. Наразі ми бачимо, що транзити планет вказують на те, що війна може тривати ще деякий час. Важливим періодом для України буде 2025 рік, коли Сатурн завершить свій транзит через знак Водолія і перейде у знак Риб. Це може бути початком стабілізації ситуації, але повне завершення конфлікту і його наслідків триватиме до 2029 року. Цей період буде часом відновлення і трансформації. Ведучий. То війна може продовжуватися до 2029 року? Це доволі тривалий період. Астролог. Не обов'язково сама війна триватиме до 2029 року, але її наслідки, включаючи економічні, соціальні та духовні процеси відновлення, можуть затягнутися саме до цього періоду. Це час, коли Україна проходитиме через важливі трансформації. Планети вказують на те, що цей час буде складним, але після 2029 року країна зможе повністю відродитися і розпочати новий етап розвитку. Ведучий, ти згадував про вплив Юпітера на національну свідомість. Як це впливатиме на українців? Астролог. Юпітер, як планета мудрості, зростання та філософії, має великий вплив на формування національної свідомості. Зараз Україна переживає період, коли Юпітер впливає на свідомість її громадян, пробуджуючи відчуття національної ідентичності та духовної місії. Це час, коли люди стають більш згуртованими, більше прагнуть до свободи та справедливості. Астролог. Юпітер символізує розширення можливостей і духовне зростання. Протягом наступних кількох років його транзити допоможуть українцям знайти глибший сенс у випробуваннях, які вони переживають. Це період національного пробудження, коли народ України стає сильнішим, мудрішим і більш об'єднаним перед обличчям труднощів. Юпітер надихає на глибші роздуми про свободу, незалежність і духовний розвиток, що допомагає створювати нову національну ідеологію, основану на цінностях правди, сили та гідності. Ведучий. А як же глобальні події? Чи можуть вони вплинути на подальшу долю України та її місце у світі? Астролог. Згідно з ведичною астрологією, планетарні зміни на глобальному рівні також відіграють важливу роль у розвитку націй. Майбутні транзити планет, особливо Юпітера, Сатурна та Плутона, вказують на великі перетворення у світовій політиці й економіці. Україна перебуватиме у вирі цих змін, і на неї чекає ключова роль у відновленні справедливості та миру. Ведична астрологія також говорить про те, що планетарні транзити після 2025 року принесуть час серйозних викликів для великих країн і навіть альянсів. Можливо, деякі старі союзи почнуть руйнуватися, а нові – народжуватися. Україна матиме унікальне місце в цьому процесі через її багатовікову боротьбу за незалежність. Космічні енергії вказують на те, що країна зможе зміцнити свої позиції на світовій арені і навіть стати символом боротьби за свободу та демократичні цінності. Ведучий. Ми знаємо, що багато людей хвилюється через можливість глобальних катастроф. Чи може ведична астрологія дати відповідь на питання про те, чи нас очікують глобальні катаклізми? Астролог. Ведична астрологія завжди наголошує на циклічній природі Всесвіту. Всі події відбуваються відповідно до певних космічних циклів. І хоча ми не можемо точно передбачити конкретні катастрофи, астрологія вказує на періоди підвищеного ризику. Наприклад, у період після 2025 року можуть статися значні природні катаклізми, пов'язані з планетарними змінами та екологічними проблемами. Це можуть бути землетруси, повені або інші стихійні лиха. Однак важливо пам'ятати, що такі події є частиною циклів Землі і космосу. Ведична астрологія також підказує, що людство має можливість змінювати своє ставлення до природи, гармонізувати свої дії з планетою, що може зменшити наслідки катаклізмів.
Це час, коли кожна людина повинна взяти відповідальність за своє життя та своє оточення, аби створити гармонію між природою і технічним прогресом. Ведучий, це дуже цікаво. А чи можемо ми, як людство, запобігти цим катастрофам або зменшити їхній вплив? Астролог. Так, ведична астрологія навчає нас, що кожен має силу впливати на свій шлях і на загальний розвиток світу. Звичайно, існують цикли та події, які неможливо змінити, але ми можемо підготуватися до них духовно та морально. У цей час, коли планетарні енергії особливо сильні, важливо залишатися в гармонії з собою і навколишнім світом. Це означає дбати про природу, зменшувати негативний вплив на екологію, піклуватися про внутрішній стан і духовний розвиток. Можливо, людству доведеться переосмислити свої технологічні досягнення і повернутися до більш простих, природних способів існування, щоб уникнути глобальних катастроф. Космічні цикли завжди дають нам шанс на вибір, і цей вибір залежить від нас. Ведучий, чи можемо ми очікувати якісь прориви в науці або технологіях у найближчі роки? Чи може це допомогти нам впоратися з викликами, про які ми щойно говорили? Астролог. Абсолютно. Ведична астрологія вказує на те, що Юпітер і Уран, планети інновацій і технологічного прориву, матимуть особливо сильний вплив у найближчі роки. Це час, коли людство зможе зробити величезні кроки вперед у науці, медицині та екологічних технологіях. Ми можемо побачити відкриття нових джерел енергії, які дозволять зменшити залежність від шкідливих для природи ресурсів. А також значний розвиток у галузі штучного інтелекту, який допоможе вирішувати складні глобальні проблеми. Цей період також стане часом глибших досліджень у галузі свідомості, психології та духовних практик. Людство почне більше розуміти свій власний потенціал, і це може відкрити нові можливості для гармонійного співіснування з природою та технологіями. Ведучий. Дуже цікаво. Ще одне запитання, яке хвилює багатьох глядачів. Як ведична астрологія ставиться до питань долі і вільної волі? Чи всі події в нашому житті визначені наперед, чи ми можемо самостійно змінювати свою долю? Астролог. Ведична астрологія поєднує обидві концепції – і долю, і вільну волю. Планетарні положення дійсно показують певні тенденції, кармічні уроки і виклики, з якими ми можемо стикнутися протягом життя. Це можна розглядати як долю. Проте людина завжди має вибір, як реагувати на ці виклики. Вільна воля дозволяє нам вибирати шлях, яким ми йдемо. Ми можемо використовувати знання про планетарні цикли, щоб ухвалювати правильні рішення, що приведе нас до гармонії. Карма також відіграє велику роль у ведичній астрології. Наші попередні дії формують майбутнє, але завдяки правильним діям, духовному розвитку і мудрості ми можемо змінювати свою карму і, відповідно, майбутнє. Тож, ведична астрологія вчить нас, що хоча певні події можуть бути передбачені, наш вибір і дії визначають кінцевий результат. Ведучий, то виходить, ми не лише підкоряємося впливу планет, але й маємо можливість керувати своїм життям. Астролог. Абсолютно вірно. Планети – і це не сили, які контролюють нас, а радше індикатори того, які енергії будуть впливати на нас у певні періоди життя. Ведична астрологія показує, що ми можемо гармонізувати ці впливи через розуміння і духовні практики. Це як компас, який допомагає нам знайти правильний шлях, але вибір цього шляху завжди залишається за нами. Ведучий. Щиро дякую за такі глибокі відповіді. А тепер наостанок, що б ти порадив нашим глядачам, щоб вони могли краще підготуватися до майбутніх змін і викликів? Астролог. Моя порада – це усвідомленість і духовний розвиток. Ми живемо у дуже важливий період, коли світ переживає величезні зміни. Важливо залишатися відкритими для нових можливостей і розуміти, що всі ці зміни є частиною глобальних процесів, що відбуваються у Всесвіті. Найважливіше зараз – це вміння адаптуватися до нових реалій, залишатися в гармонії з собою і зі світом. Ведична астрологія навчає нас жити згідно з ритмами природи і космосу, тому варто практикувати медитацію, працювати над духовним зростанням і пізнанням свого внутрішнього світу. Окрім цього, важливо слідкувати за здоров'ям, як фізичним, так і ментальним,
оскільки ці аспекти нашого життя стануть критично важливими в часи великих змін. Практика йоги та медитації може допомогти залишатися в центрі бурі, коли навколо відбуваються зміни. Також рекомендую зосередитися на самоосвіті і розвитку навичок, які допоможуть адаптуватися до нових умов, адже знання і вміння завжди залишаються найкращими інструментами для виживання і процвітання в світі. Ведучий. Дуже дякую за такі глибокі і мудрі поради. Думаю, наші глядачі тепер мають ще більше мотивації займатися саморозвитком і готуватися до майбутніх змін, зважаючи на все те, що ми почули від тебе. На завершення, чи можемо ми підсумувати основні аспекти, які стосуються ведичної астрології, та як вона може допомогти нам у цей складний і цікавий період? Астролог. Підсумовуючи, я б сказав, що ведична астрологія – це не просто наука про рух планет і їхній вплив на життя людей. Це система знань, яка дозволяє нам краще розуміти себе, наші кармічні уроки та можливості для зростання. Важливо усвідомити, що ми маємо свободу вибору і здатні змінювати своє життя через правильні дії, духовну практику та мудрість. Планетарні впливи можуть бути індикаторами змін, але саме від нас залежить, як ми на них реагуватимемо. Щодо України, як ми вже обговорили, країна зараз проходить через важливий кармічний період, і майбутнє, безумовно, приведе до національного підйому. Всі труднощі, які зараз переживає український народ, є частиною цього процесу перетворення. Юпітер, Сатурн і інші планети сприятимуть формуванню нової ери для України, де народ стане сильнішим і мудрішим. Нарешті ми всі повинні пам'ятати про глобальні зміни, які відбуватимуться у світі, і підготуватися до них. Це час великих можливостей для людства, але також і викликів. Тому необхідно залишатися свідомими, навчатися новому і бути відкритими до змін. Ведучий, дякую тобі ще раз за цю глибоку розмову. Я впевнений, що наші глядачі отримали безцінні знання та інсайти з цього діалогу з ведичним астрологом, який, нагадаю, був нашим штучним інтелектом. Сподіваюся, що кожен з вас зробить для себе висновки та знайде свій шлях у гармонії зі світом та самим собою. Ведучий, друзі, на цьому ми закінчуємо наш цікавий випуск. Дякую, що були з нами до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, і залиште ваші питання в коментарях. Можливо, ви хочете почути більше прогнозів від нашого астролога або дізнатися більше про ведичну астрологію. Залишайте свої думки під відео. До нових зустрічей, друзі, і пам'ятайте, ваше майбутнє у ваших руках, і навіть зірки вказують на те, що ви маєте сили змінити своє життя. Всім гарного дня і до нових розмов про найважливіші теми нашого життя. Пам'ятай, майбутнє – це не те, що визначено, а те, що ти створюєш. Гармонії вам і мудрості у всіх ваших починаннях.